Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненько Україна. Сьогодні середа у нас. Я прийшла додому, от, розкажу, де була, що купила. Ось квіточки мої, ось тут одна квіточка, ну поки ще більш не вилазе, ну думаю, що десь ще вилізе. Холодна погода, я навіть достала теплу куртку. Уділа і пішла. Ну, як завжди, зранку зайшла у свій магазин. Ось купила моркви. Ось купила мандаринки. І дві пачечки той, чорники. А це один банан взяла у тому, у призмі, була в призмі. От. І купила ще кефіра собі, по яке воно число. По 21.5. Захотілося мені кефіра, так я собі купила кефірчику. От. І тоді я пішла, пішла на той, в центр поїхала, з центру поїхала в Лянцекескус, магазин Юск. Ось що я купила. Так, підождіть, я ж візьму вам той, цену візьму вам. Ось дивіться, взяла я два одіяла, отакі. Це я одне розкрила, а це не розкрите. По 7,50 ці два одіяла. Ось одне 7,50 і ось друге. По 7,50 одіяла. Тоді отаких три комплекта полотенця. Оце здорове полотенце. Здорово 4,75. Тоді оце менше полотенце, євро 75. І манюнькі отакі по 75 центів. Але манюньких не було такого ж кольору. Я взяла таке, підібрала. Ну, оце треба було, може, таке ось саме сіре взяти. Було б краще. Ну, яка різниця? Нема різниці. От. Взяла отакий сірий комплект, отакий зелений комплект і отакий синій комплект. І за все це я заплатила 36 євро 75 центів. Це так заплатила я. Таке оце. Довольна, дуже довольна. Сіла й поїхала. І сама собі думаю, ну треба ж і на, в Україну відправити своїм. То, мабуть, я завтра вихідний день, у нас не роблять же День Європи. От, і так я візьму, поїду і куплю собі того. Ще два комплекти для Ані і для Павлика. Ще куплю два комплекти. Чого не куплю Настюші, зараз скажу. Бо у них у Києві є такий самий магазин Юск. І такі самі знижки дають. Бо я знаю, що ми в Італії нема такого магазину, а в Словенії є. І коли ми їдемо у Словенію в той магазин, там такі самі знижки, як і у нас. Так що вони можуть поїхати і собі купити те, що їм захочеться. А своєму Запоріжжя я куплю і передам. Так що нема проблем. У мене з цим нема проблем. Що куплю? То й передам. От, я ото така дівчина. Так що, що вам ще сказати? Де я ще що бачила? А тоді зайшла в ту Кірпуторію, це такий магазин, де люди свої товари здають. Нічого там не було. Нічого я там не купила. Подивилась, тільки подивилась. Там дуже багато моющих таких по євріку, там по... Хлорка можна купити дешеве, тоді посуду мити дешеве, тоді там всякі шампуні, ополаскувачі для волосся, таке все дешеве, всяк порошок стиральний, але в мене все це є, і я нічого не стала брати. Так що, ото так, не треба мені такого, я походила. Подивилася, позаглядала. А там носочки були, можна було взяти носочки. 4 євро, 8 пар, це виходить по 50 центів, да? Угу.
Да, по 50 центів. Ну, щось не взяла. Такі чоловічі, чоловічі. Такі коротенькі, як ото чоловіки теж тепер носять. Було так, 4 білих і 4 сірих. Якби були сірі і чорні, я б взяла. А так білі, от, скажуть, так, мене хочем білих, марки, там ото расудів, і воно у Любірновський расудів і стирай, але, ну, коротше, не купила. Не купила. Я думаю, що вони будуть ще. Я коли ще поїду і подивлюся, може, ще й куплю. Але зараз не купила. От так. А так більше я нічого нікого не бачила. Там я не їхала назад через центр. Я назад поїхала 99-м бусом, сіла там і поїхала далеко-далеко, так по кругу і до свого району. Він іде, ото я ж від тіля, і йде аж сюди до мого району, туди далі, туди до Сканці, іде далі ще далі йде. От, так що я ото і не стала їхати через центр. Думаю, я не піду по магазинам більш ніде, тому що в мене я була нагружена, загружена. Думаю, на що воно мені треба? Воно мені не треба. Так що, ото такі справи. І приїхала додому. Зараз пообідаю і буду займатися своїми ділами. А ввечері на півшосту піду в сауну сходю. От. Подивлюся, щось треба ще підкупити своїм та відправлю посилки. От. Я ж і на Натину посилку відправляю. Спочатку вона йде до Запоріжжя, а із Запоріжжя вона вже йде на Італію. Отак. Двійні в мене розходи, але нічого не зробиш. Бо вести в мене дуже багато, що вести. Я а купляти доповнительний багаж, він буде стоїти 50 євро. Так, я б купила. Мата б мені купила, нема проблем. Так, в мене нема чемоданів. У мене всі чемодани. У мене тут один здоровий і один маленький чемодан. А остальні чемодани в мене всі у Італії ще. Моїх ще два чемодана. Ну, і Натиних, і Масімо, там ще два. І моїх два. Бо то як Настюша в мене була з подругою Санею, вони ж їхали, я їм нагрузила по чемодану, от, і вони поїхали. І той, так же ж там чемодани ті залишилися, так що в мене немає чемоданів. А купувати я вже не хочу, бо в мене їх, я їх не привозю від тіля, на що вони мені треба. От, так, таке ото, так що мені краще. Хай я 10 кіло накладу, тут буде 15 євро. А там він візьме, там не візьме 15, там візьме 10, він бере менше, 25 євро, так це навіть, ну, це не дешевше, тому що багаж береш, то це ж 23 кіла, ну хай 3 кіла чемодан, а той 20 багажа, але, ну, нормально, коротше, мене встраює, я завжди беру і везу, так що тут такі справи. Ну, давайте ще вам. А ось квіточки мої ж подивіться, ще красиві розпускаються, красиво так, бачите? Красиво так розпускаються і пахнуть дуже хорошо, квіточки мої. Дуже мені вони подобаються, хай собі розпускаються і будуть красиві. Бачите, які красиві. Ну, це такі продукточки купила собі і дуже задоволена. І це кефірчик. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього вам щасливого, всього гарного. Всіх обіймаю. Пока-пока. Тримаємось. Все буде Україна.